Привіт! В Керхер-центрі Житомир ти можеш ознайомитись та протестувати всі останні новинки прибиральної техніки Керхер для дому. Якщо хочеш дізнатися, як отримати доступ до самих гарячих та ексклюзивних акцій, обов'язково дивись це відео до кінця. У нас в Керхер-центрі ти отримаєш професійну консультацію та готові рішення до будь-яких задач з прибирання. Кожен наш клієнт відчуває себе як вдома. Саме тому ми з легкістю вирішуємо навіть самі найскладніші задачі. Також у нас представлена найпопулярніша клінінгова техніка для бізнесу, для будівельних організацій, для клінінгових компаній та для офісів. А ще в нашому Керхер-центрі ти зможеш сам зробити тест будь-якої прибиральної техніки. Кожен клієнт отримує якісне сервісне обслуговування та гарантійний ремонт будь-якої техніки Керхер, адже в нашому Керхер-центрі знаходиться офіційний сертифікований сервісний центр Керхер. А щоб отримати доступ до найгарячіших акцій, які діють саме зараз, тисни на кнопку під відео та обов'язково завітай до нашого офіційного магазину Керхер, що знаходиться на проспекті Незалежності 146.